Головна родзинка нового протезу – це унікальне зап'ястя. Воно дає змогу зробити протез функціонально ще більше схожим на руку. Біонічний суглоб самостійно рухається у двох площинах. Цього немає навіть в найкращих протезах світових виробників, каже один з розробників Сергій Томус. У самих там топових моделях є ще ручна вісь, тобто людина бере рукою, сама згинає і ось так фіксує. Технологію штучного зап'ястя тримають у секреті, тому поки що жодних креслень чи візуалізацій не показують, а сам суглоб закритий захисним чохлом. І щоб розробку вберегти, і щоб технологію втримати в секреті. Унікальність поворотного зап'ястя, тому що ми маємо дві осі, перша, друга. Ось, далі в нас є модульні пальці. І датчики термо- та вібровідгуку. Модульність пальців означає, що їх легко замінити. Це може зробити сам пацієнт. Замовив деталь, поставив, перезавантажив пристрій і все працює. А сенсори передають інформацію на шкіру пацієнта – тепло або холод. Ідея цих сенсорів – передати відчуття пацієнту. Якщо він бере щось холодне, він отримує фідбек на цей елемент, котрий в куксі, що це холодне. Два роки роботи, десятки тисяч доларів на розробку, патентування власних технологій. Все для того, аби зробити біонічний протез доступним та ще більше технологічним. Хоча розуміють, поки що жоден протез не здатен замінити живої руки. Наступне покоління цієї розробки планують зробити легшим та функціональнішим, якщо знайдуть фінансування або інвесторів. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.